Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «На часі», і сьогодні ми говоримо про усиновлення дітей на Тернопільщині. Гості нашої студії – це начальник обласної служби у справах дітей Ростислав Дрозд, а також мати-усиновитель, організатор тренінгів та груп взаємопідтримки для усиновлення Ілона Трикос. Вітаю вас. Вітаю. Отож, насамперед, давайте почнемо з того, що на Тернопільщині є така втішна статистика, поменшало в нашій області дітей, які потребують усиновлення, так, дітей-сиріт. Отже, як вдалося досягти цього позитивного результату? Власне, цей результат завдячується в значній мірі тим, що на загальнодержавному рівні вживаються заходи і, зокрема, протягом 2009-2016 років діяла загальнонаціональна програма реалізації Конвенції ООН про права дитини. Це такий міжнародний документ Конвенції ООН про права дитини, яка є одною з умов прийняття країни в європейську спільноту. І, власне, протягом цих років основні завдання програми були зосереджені на розвитку сімейних форм виховання, тобто влаштування дітей в сімейні форми виховання. Це підопіку, підпіклування, в прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Тобто там, де створюються такі сімейні форми, де людина відчуває себе, дитина відчуває себе сім'ї, а отже краще розвивається і досягає кращих успіхів і в навчанні, а подальшому і в житті. Це також і пропагування усиновлення, власне, це одне з завдань держави, в першу чергу, що влаштування дітей не лише в прийомній сім'ї, а, власне, усиновлення. Бо коли відбувається усиновлення дитини, саме тоді найбільш захищені її права. Вона також має право на успадкування своїх батьків, вона забезпечена має житло тоді. Тобто є багато таких факторів, які в першу чергу говорять. Тому держава в першу чергу говорить про усиновлення. І, власне, національне усиновлення. Бо існує сьогодні дві форми. Це також і міжнародне усиновлення. Що воно передбачає? Це коли мешканці інших країн можуть усиновити дітей з України. Але коли це відбувається? Власне, в першу чергу держава звертає на національне усиновлення і докладає максимально зусиль, щоб, власне, діти були усиновлені в Україні. В переважній більшості, коли відбувається іноземці усиновлюють дітей, то це переважно діти, які мають певні хвороби, і забезпечити їх лікування в Україні на даний час неможливе. І це є одною з підстав для того, щоб дати згоду на усиновлення таких дітей іноземцями. В надії, що там їм зможуть допомогти, і, власне, вони можуть стати повноцінними громадянами. В державі також передбачалося, що дитину усиновили. Це не означає, що вже після того держава не цікавиться долею цієї дитини. Ні. Держава ще протягом тривалого часу цікавить, чи належні створені умови в сім'ї, чи дотримуються її права. І в випадку, коли ці права будуть порушуватися, державні органи ініціюватимуть повернення, відібрання дитини з такої сім'ї. Власне, такі випадки насправді дуже рідкі, бо батьки підходять усвідомлено до цієї події, а крім того, ще передбачається певна процедура. Для того, щоб усиновити дитину, батьки повинні підготувати певний перелік документів. Ну, скоріше так, перше – це бажання, так? Далі вони повинні звернути службу у справах дітей і підготувати перелік певних документів, які засвідчують, що вони спроможні і здатні виховувати дитину, створити їй максимально сприятливі умови для розвитку. Власне, це питання і фінансового забезпечення, це житлового забезпечення, ну і саме головне – це, власне, здоров'я, так? Бо, і, власне, психічного здоров'я, так? Бо, власне, лише в повноцінній сім'ї дитина може бути вихованою здоровою. Далі, протягом 10 днів, служба проводить обстеження умов проживання такої сім'ї і готує висновок. Готує висновок про те, чи здатні такі батьки бути усиновлювачами. Їм дається висновок про те, що вони можуть бути кандидатами усиновлювачі. Вони вони дивляться на кандидатури тих дітей, які можуть бути усиновлені, його знайомлюють з тими дітьми, з фотографіями, з короткою інформацією про них. А далі, якщо вони виявили бажання, вони можуть отримати направлення на встановлення контакту з дитиною в тому закладі, де перебуває дитина. Приїхавши в заклад, якщо це дитина такого віку, що може сама
показати, що вона знаходить спільну змову з тими батьками, це є одною з ознак про те, що встановлений контакт. І тоді вони разом з тим документом, який надходить з закладу, де перебувають діти, служба у справах дітей готує документи до суду. Бо, власне, в Україні всі питання усиновлення дітей, надання їм статусу, вирішуються виключно в судовому порядку. І тоді, після рішення суду, вони вже безпосередньо готують документи, які дозволяли їм забрати дитину в сім'ю. Тобто механізм державою за всі ці роки випрацьований надзвичайно чіткий. Зараз, правда, існують, от скільки я зустрічаюсь, власне, і знайомими, і з іншими, існують все-таки в суспільстві певні міфи щодо складності усиновлення дітьми. Так, вони існують, якщо ми будемо говорити про Тернопільщину, власне, але вони пов'язані не з тим, що складнощі з адміністративною процедурою, а в більшості вони пов'язані з тим, що дітей-сиріт такого маленького віку, а, власне, 85% тих кандидатів усиновлюючих, які мають намір усиновити дитину, хочуть усиновити маленьку дитину. Якщо ми говоримо про Тернопільську область, в нас на обліку в області перебуває 38 сімейних пар, які хотіли б усиновити дітей, то 85% з них бажають усиновити дитину до 10 років. Є певна ще складність усиновлення, вона дійсно пов'язана з тим, що діти можуть мати братів і сестер. Тобто це ми називаємо такі родинні групи. Так? І вже в даному випадку роз'єднання тих дітей неможливо, хіба ну, в рідких випадках, коли буває, що дитина, одна дитина нездорова, наприклад, і вона потребує лікування, буває часто це пов'язано з психічним здоров'ям, а друга дитина здорова. Власне, роз'єднання таких дітей, які мають братів і сестер, можливо, лише тільки в рідких, як я вже назвав, випадках. І, власне, тому держава і державні органи, і, власне, законодавство передбачає тим, що такі діти можуть усиновлені лише бути одночасно, тобто в одну сім'ю. Також ще існують діти, які мають вади в розвитку. І, власне, це теж одною причин, адже більшості батьків все ж таки би хотіли усиновити дітей, які не мають вад розвитку і маленького віку. Це, власне, основні причини. І десь декілька разів я вже в минулому році і в цьому вже зустрічав про те, що говорять, що в нас інтернатні заклади перенасичені дітьми-сиріт, то ну, я хочу розвіяти цей міф для глядачів. Таких дітей в області в інтернат перебуває близько 100 дітей. По всій області? Це по всій області, так. Тобто немає і такої великої кількості. Якщо є діти, які здорові, але не усиновлені тільки з тої причини, що вони мають дорослих, старших братів і сестер, а, власне, законодавство передбачає, що має бути згода цих дітей. І є так, наприклад, один такий. Також був випадок, коли сестра не давала згоди на усиновлення її молодшого брата і сама не хотіла з певних причин, вона не пояснила це, але не хотіла йти в сім'ю. Бувають і такі випадки. Ілона, ви у нас мати, яка взяла дитину так, з притулку і взяла на себе відповідальність, але дитина не із Тернопільщини. Розкажіть про свою історію і чому все-таки усиновили не дитину із Тернопільщини? Ми, як і всі, напевно, більшість усиновителів хотіли дитину маленьку, здорову, симпатичну. І ну, так і написали в наших вимогах. Таких діток не було в Тернополі і я на той час дуже тісно спілкувалася з однією з подруг своїх, яка жила на сході України. І вона запропонувала, що раз так, то приїжджай і заодно в мене в гостях побуваєш і зайдеш в місцеву службу у справах дітей. І я так, будучи людиною легкою на підйом, в той же вечір зібрала речі і поїхала. Вже в наступний день була в місцевій службі. І там я не можу сказати, що було дуже багато діток, яких мені змогли запропонувати. Мені запропонували одну єдину дитину. На наступний день я пішла з нею знайомитись. І я думаю, що якби цю дитину я побачила на сайті, є такий сайт, де є анкети дітей, то я пройшла б мимо, злякавшись діагнозів, але так як я вже подолала таку дорогу довго, то я вирішила, що зайду і подивлюсь на цю дитину, і коли ми прийшли з працівником служби, то я з першого ж погляду зрозуміла, що це моя дитина. І тоді вже діагнози не мали значення. Я вже розуміла, що буду воювати за життя і здоров'я своєї вже дитини.
От чи складно було по процедурі оформити так усиновлення, і чи це є дороговартісна процедура? Це абсолютно безкоштовна процедура. Ми, напевно, втратили гроші тільки на дорогу на схід України. І з приводу міфів, що хочу додати, що справді багато міфів. Ми коли прийняли з чоловіком рішення усиновити дитину, то, перш за все, там, звичайно, я почала шукати в інтернеті інформацію різну, читала на форумах, і справді багато дуже міфів про те, що це складна процедура, складно документи підготувати. Я дуже довгий час боялась піти в службу у справах дітей, тому що думала, що через те, що ми, можливо, не відповідаємо якимось вимогам, то нас там відразу запишуть, і не завжди ми втратимо можливість бути усиновителями, і через те довгий час ми не йшли, і ну, насправді все виявилось набагато простіше. Я жалію, що ми не пішли раніше, бо коли ми вже прийшли безпосередньо в службу, то нас дуже гарно прийняли, навпаки, все пояснили, як цим вимогам відповідати, чого нам ще не вистачає, що нам потрібно поправити, ми це все виконали, і медицину і всі документи ми зібрали за 2,5 дні. Тобто вже швидко робиться. Так, складніше знайти дитину, але якщо трохи якось зменшити вимоги свої, то і це не є складно. Ми були останніми в черзі, а першими усиновили дитину. Пане Ростиславе, чому стається так, що люди, які звертаються начебто останніми, так, коли є велика черга, все-таки їм вдається добиватися того, що вони найшвидше усиновляють дитину? Для цього треба пояснити саме власне механізм, як відбувається ознайомлення кандидатів з дітьми-сиротами, які можуть бути усиновлені. Так? Передбачається наступне, що тут є дві категорії таких дітей. Перше – це діти-сироти. Це діти, які стали сиротами внаслідок того, що в них померли батьки. Це також і діти, друга категорія – це діти, позбавлені батьківського піклування. Це ті діти, від яких відмовились батьки. Це ті діти, які не отримували належне виховання в сім'ї, і їхні батьки були позбавлені батьківських прав. Власне, це вони складають, оці дві категорії, складають тих дітей, які можуть бути усиновлені. Передбачається зараз якраз процедура власне реєстрації таких дітей все більше вдосконалюється в країні, і відповідно це є одною з передумов неможливості власне якихось зловживань в цій сфері. Так? Бо чим досконаліша ця процедура, тим менше можливості чинити якісь перепони. І коли ми говоримо сьогодні про процедуру усиновлення, то створена сьогодні в Україні діє єдина аналітична інформаційна система «Діти». Це така система, в якій вона, це загальнодержавна система, в ній реєструються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, кандидати в усиновлювачі, прийомні сім'ї також, тобто ведеться облік тих сімей і дітей. Якщо дитина отримала статус, а статус дитина чи сироти, чи дитини позбавлені батьківського піклування, вона цей статус отримує виключно в суді. Тобто відбувається судове засідання, на судовому засіданні розглядають і приймають статус. Та навіть якщо в дитини померли батьки, то все одно через цей статус надає власне суд. І після того дитина може бути поставлена на облік. На облік вона ставиться за місцем її знаходження або проживання. Якщо це в районі, це значить в районній службі, якщо це в місті, це значить в міській службі. Після того, коли вона стає на облік, також в тих службах є кандидати в усиновлювачі. І відповідно до почерговості їх мають почергово ознайомити, що є така дитина з такого віку, і вони вже приймають рішення, чи їм усиновлювати, чи усиновлювати. Якщо таких людей, які б хотіли усиновити, власне, на місцевому рівні немає, тоді дитина ця переходить на регіональний рівень, на обласний. І, власне, тоді мають можливість з цією дитиною ознайомитися кандидати в усиновлювачі, які зареєстровані в інших районах нашої області. Якщо ж і в даному випадку не знаходиться таких людей, тоді та дитина попадає на загальнодержавний облік. Власне, я ще хочу сказати, що всіх цих дітей, які знаходяться сьогодні на обліку, їх можна побачити. Існує угоди укладені
як на обласному рівні, так і на загальнодержавному, з громадськими організаціями, які безпосередньо ведуть такі сайти. Це там «Зміни одне життя Україна», «Магнолія», «Сирітство ні». Власне, на цих сайтах є коротка фотографія, коротка інформація про цих дітей всієї України. Також, що найголовніше, це започаткували в минулому році на сайті Міністерства соціальної політики. Є відповідний розділ, де щомісяця оновлюється ця інформація. Власне, вона оновлюється з бази. Тобто, напряму перепинити, щось зробити, там має на увазі якісь зловживання, неможливо. Ця інформація про дітей-сиріт, їхні фотографії, коротка про них інформація, оновлюється щомісяця і, власне, напряму з самої цієї електронної бази. І вважаю, що це ще один такий крок чи захід держави зроблений для того, щоб якомога більша кількість людей могли ознайомитись і щоб збільшити можливість усиновити тих дітей, які знаходяться, власне, на обліку. Ілоно, от усиновлення дитини з іншої області, чи не є це важко самій дитині перенести, реабілітуватися так в іншій області, тим більше, що ви усиновили дитину зі Сходу і привезли її на Західну Україну, як це відбувалося? Звичайно, існує травма переміщення, і ми про це говоримо на тренінгах, які я організовую. Це важче, ніж якби дитина була усиновлена в своїй області. Але це варто робити, тому що чим швидше ми зможемо, не будемо боятися їздити в інші області, тим швидше Україна стане країною без сиріт. Можливо, вдасться досягнути того результату іншим областям, який вже досягла Тернопільщина, так що у нас вже дуже мало дітей, які потребують усиновлення. Я думаю, тут більше треба завдячувати не усиновителям, а тому, що менше залишають дітей в Тернопільській області. Тобто в нас більш відповідальні люди і розуміють, пану, що це є, так? Я, власне, хотів додати, що якраз в ці роки також і діяли обласна програма, програма безпритульності, подолання безпритульної бездоглядності. І в рамках цієї програми також передбачалося співпраця медичних закладів, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та служб у справі дітей. В чому вона полягала? В тому, що якщо бували такі випадки, коли батьки або матері мали бажання відмовитися від своїх дітей, то з ними проводили, надавали їм психологічну допомогу, розповідали про права і можливості, але вже дуже часто при такій відмові батьки якби сумніваються в своїх можливостях, фінансових можливостях і можливостях виховати дитини. Особливо, якщо це мама-одиначка, молода дівчина, і зрозуміло, буває до родичів, вона не звертається, бо боїться, щоб отримати допомогу. І, власне, така допомога сприяє тому, що такі мами вирішують залишити дитину в себе і виховувати, розуміючи, що держава створює дуже багато допомагає і створює такі умови, щоб мама могла навіть сама могла виховати дитину. Пане Ростиславе, а чи підтримує держава тих людей, які усиновлюють дитину? Чи є якась матеріальна фінансова допомога тим, хто прийняв дитину? Так, власне, перше, що сприяє держава, це створити комфортні умови для тих, хто має намір усиновити дитину. Тобто, щоб не було ніяких перешкод, і щоб ця процедура була максимально проста. І, власне, як пані Ілона зазначила, що вона думала про одне, так, а насправді виявилось набагато простіше. Друге, це коли дитину усиновлюють, то також передбачається, як при народженні дитини, власне, держава дає допомогу таку. Оце, власне, єдина така, як ми говоримо, матеріальна допомога, яка надається таким сім'ям. А далі це звичайна сім'я, яка виховує своїх дітей, і якщо склалося через певні обставини, в них недостатній навіть дохід може бути, то вони можуть отримати інші соціальні послуги, як, власне, отримують інші сім'ї. А чи є такі випадки, коли люди намагаються цим зловживати, от прийняти дитину до себе лише для того, щоб отримати якусь фінансову вигоду від того? Чи є такі випадки, чи ви фіксуєте взагалі таке, і як з цим боротися тоді, як помічати цих людей? Власне, в нас таких зловживань ми не виявляли, але я в даному випадку припускаю наступне, бо існують також і
ще такі форми сімейного виховання, і, власне, вони дають позитивний досвід. І по всій Україні це близько 90% дітей, які знаходяться в сімейних формах. Це під опікою піклування. Що таке опіка піклування? Це коли родичі або близькі люди до тієї родини. Це можуть бути хресні батьки, так, може найблизькі друзі, які безпосередньо знають цю дитину, виховували, брали участь в її вихованні. Але через певні обставини, що батьки або позбавлені батьківських прав, або вони померли, то тоді вони мають, їм може бути передана на виховання дитина. Тоді також ще існує прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. І, власне, там передбачається щомісячна допомога на таких дітей. І, власне, тут нічого дивного немає, адже якщо ми говоримо про дітей в таких формах виховання, батьки, вихователі цілодобово відповідають за неї. Це не то, що в інтернатному закладі ви прийшли, побули з дитиною і навіть прихильність проявили і виконали свої обов'язки там службові. І пішли додому. А тут це цілодобово, це так, як ваша дитина. Єдине, що, скажімо так, коли єдина різниця в тому, що така опіка батьками-вихователями становиться до 18 років. Але, як ми знаємо, зазвичай діти, які опинялись в таких сім'ях, вони і далі продовжують там проживати, спілкуватися, і фактично це якби повноцінна родина. Бо частково, скажімо так, сьогодні частина сімей навіть приймає рішення створити прийомну сім'ю, взяти дитину для себе, для того, щоб мати додатковий ресурс для, власне, розвитку дитини і, власне, сім'ї. Тобто не обов'язково, що це має бути такий, знаєте, лише для себе. І для того, щоб таких зловживань не було, власне, держава передбачила механізм, що служби у справах дітей, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, перше, повинні надавати допомогу у вихованні дітей такій сім'ї. Тобто, якщо це потрібно, чи педагогічна, чи психологічна питання, якщо виникають якісь непорозуміння. І також слідкувати за витратою коштів, куди ті кошти витрачаються. Щоб не було цих зловживань, це, власне, передбачається. Відповідно, слідкують, отримують певні звіти, аналізують і тоді приймають рішення. На сьогодні мені невідомі такі випадки, щоб було такі зловживання, які б, наприклад, гроші отримували, а діти не мали що одягнутися, чи погано харчувалися, чи неналежний догляд за ними був. Адже основне призначення, власне, цієї сім'ї – це створити такі умови, які в неї, якщо це дитина позбавлена батьківського піклування, не було в сім'ї її родині, або що вона внаслідок нещасного випадку втратила своїх батьків. Зрозуміло. Ілоно, що варто знати тим людям, які хочуть усиновити дитину? От ви проводите тренінги, так? Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці тренінги, про групи взаємопідтримки для усиновлення. Чим корисно відвідувати їх, що батьки можуть дізнатися, так, майбутні батьки, які планують усиновити дитину? От, і, можливо, чи є боязнь якась, яку ви допомагаєте подолати батькам? Чи це взагалі вже приходять до вас люди, які чітко вирішили, що вони це зроблять? Ми коли з чоловіком усиновили дитину, то ми навіть не здогадувались на те, які, ну, з чим доведеться стикнутись. І коли виникли проблеми з дитиною, коли виникли проблеми з поведінкою, з вихованням, то мої друзі, які мають біологічних дітей, вони не змогли мені допомогти, тому що виховання усиновлених діток відрізняється від того, як ми виховуємо біологічних дітей. Травмовані діти, у них є певна специфіка в поведінці. І ми почали шукати якесь вирішення і знайшли в Києві такі тренінги для усиновителів, для прийомних батьків, знайшли групи взаємопідтримки. І коли вперше ми відвідали таку групу, то ми побачили, що в людей дуже схожі проблеми, як у нас. І коли я задавала якесь запитання, то, ну, досвідчені усиновителі відповідали просто в один голос, було зрозуміло, що да, вони це пройшли. І ми почали застосовувати ці поради, побачили зміни в своїй дитині і навіть в собі. І вже після того захотілося принести це в Тернопіль для того, щоб інші усиновителі теж мали таку можливість. І зовсім скоро така можливість з'явилась, тому що регіональний представник Альянсу «Україна без сирі» запропонував мені, що може до нас приїхати всесвітньо відомий тренер з Америки Девід Літл, який проводить тренінги по всьому світу, він сам усиновитель. І я вперше тоді організувала тренінг, зібрала
всіх усиновителів, яких знала на той момент. І дуже успішно пройшов цей тренінг. Були дуже хороші відгуки, теж батьки-усиновителі і батьки-вихователі дуже задоволені були. І на той час нас зібралось десь 15 чоловік. Ну, зараз ми вже співпрацюємо з обласною міською службою у справах дітей, то приходить більше 60 чоловік на тренінги, всі дуже задоволені і будемо продовжувати. Як часто ви проводите ці тренінги? Раз на місяць. Як можна потрапити на них? Розкажіть нашим глядачам, можливо, хтось захоче скористатися такою можливістю, хто у вас ще не був. Є група в Facebook «Прийомні батьки Тернополя», можна постукати туди. Вона закрита, але я підключаю тих, хто дійсно є усиновителями. Можна мій номер телефону записати і подзвонити, записатись на тренінги. Є сторінка моя в Facebook, де також я висвітлюю всю нашу діяльність. Ну, власне, щоб потрапити на курси, то крім того, що існують такі так, в нас сучасні такі засоби Facebook і телефонія, то ми можемо говорити, що можна звернутися і в службу, чи це в міську, чи в обласну службу, чи це може в районну службу, так, щоб такі люди знаходяться, проживають в районі. І тоді ми візьмемо їх, якби запишемо на наступні курси. Бо, власне, сьогодні ми вже, як пані Ілона, от, власне, коли відбуваються така от успішні заходи, так, коли об'єднають свої зусилля державні органи і громадські активісти. От, власне, завдяки пані Ілоні от почалася така серія таких семінарів. І до нас приїжджали тренера з філіалу, з київського філіалу Інституту травми розвитку дитини. І, власне, коли перше починалося той семінар, я так от переживав, знаю, з Тернополя люди прийдуть, можуть прийти, бо це так недалеко, так зручно, а попробуйте з інших там, з районів, якщо ще далеко добиратися. І, знаєте, перші спочатку було, ну, якби трохи більше, ніж 15, так тоді було скільки? 30, так стоїться, чи 25? Тоді несподівано, коли ми вперше з вами спрацювали, прийшло більше 50. Більше 50, бо я пам'ятаю, якось було трошки менше по списку, а потім ще... Ми розраховували на 30, а прийшло більше 50. Згадав, я вже собі повелися, ми розраховували на 30 осіб, власне, і передбачали, бо це семінар дводенний, а прийшло 50. І потім з кожним разом все більше і більше приходило людей. І люди приїжджали, дякували, казали, що ми дякуємо, що такий семінар проводився. Це вже ті люди, які усиновили дітей, так? Чи планують? Це, і кандидати. І це кандидати, це ті, хто з прийомних сімей, тобто ті, які виховують дітей-сиріт, і вони також. І я хочу сказати, що тут навіть цікаво не лише для кандидатів-усиновців, також цікаво буде і для інших, знаєте, бо це такі вікові особливості. Так, в дітей-сиріт там є певні свої особливості, які складаються в виховання, але знати особливості розвитку дитини, от як це відбувається, це цікаво було для всіх. І в мене працівники зі служби приходили, і вони казали, що це їм було цікаво. Не тільки в силу зростання професійної майстерності, а й в силу того, що вони також і батьками. Їм цікаво було почути певні речі почути, і тоді вони трохи по-інакшому вже дивились на виховання власне своїх дітей. І коли ми говоримо про тренера Літл, Девід Літл, він коли приїхав в Україну, він був в Тернополі, то він був вражений тими людьми, які були присутні в нього на семінарі. І він висловив просто захоплення, бо він проводив і в інших містах, але от в країні, в Тернополі йому найбільше власне сподобалося, коли приїхали. Всі були батьки активні, багато ставили питань, навіть настільки багато, що він не мав можливості дати відповіді протягом цього семінару. Але це було ще додатковою підставою для того, щоб скоординувати і провести, запланувати наступні семінари, які будуть, власне, в червні місяці. Так, от ми передбачаємо, що буде ще два семінари по два дні з періодичністю два тижні часу. Тобто через два тижні часу буде наступний. Це фактично єдиний семінар, але він розбитий на два
на два таких етапи. Чому? Тому що складно буває, люди знаходяться на роботі протягом тижня, а семінар триває зранку до вечора. Тобто два повноцінних дні, зранку до вечора, і виділити фактично цілий тиждень на проведення такого семінару не всі мають можливість. А от приїхати на два дні – це для людей легше. І ми такими з тренерами узгодили це, і ми очікуємо на наступні семінари, також, може, майбутніх учасників, тих, хто ще не брав участі, їм буде цікаво подивитися. А чи буває, що, скажімо, після тренінгів люди десь розуміють, що це за велика відповідальність для них? Чи є такі пари, чи є такі батьки, які хотіли би усиновити дитину, так, люди, скажімо, розуміють, що, можливо, ще зараз не на часі, треба бути більш готовим, і все-таки поки що відкладають цю подію? З тих моїх знайомих, які приходять на тренінги, то так, одна пара така була, яка зрозуміла, що вона ще не готова. Але велику користь це приносить для тих, хто вже є усиновителями. Вони кожного разу після тренінгу дзвонять, дякують. Хтось навіть плаче, каже, де ж ви були раніше, чому я раніше цього всього не знав, я стільки помилок наробив виховання дитини. І так, це корисно і для потенційних усиновителів, щоб оцінити свої сили, свій ресурс. Окрім тренінгів, скажімо, чи достатньо в нас сьогодні є літератури, в інтернеті інформації для таких людей, які хочуть усиновити дитину, чи вже мають усиновлену дитину? Чи все-таки недостатньо сьогодні напрацювання цих є для таких людей? Знаєте, здається, в нас час... Коли є інтернет, так, і коли є можливість читати багато літератури, бо в світі ж розпрацьована, і в нас в Україні також розпрацьована, власне, література на цю тему. Можна знайти. Той, хто бажає, він завжди може знайти. Але нічого не замінить семінару і живого спілкування там, де вже люди пройшли цей шлях, мають досвід і цим, власне, досвідом діляться. Можуть підказати. Адже ж ситуації, вони бувають типові, а бувають нетипові. І буває, що потрібно поради, і книжки недостатньо для цього. І, власне, все залежить від того, як книжка побудована. Бувають книжки в нас написані досить хороші, але вони написані для фахівців. І для простих людей надзвичайно складно зрозуміти підручник. Але коли книжку саму прочитати, і той матеріал освоїти, але коли вони приходять на семінари, то це набагато простіше, бо, по-перше, доступно, по-друге, в колі таких самих людей, як вони, і мають можливість обмінятися. І навіть тоді, якщо є потреба, вони можуть один одному передзвонити, адже ж вони вже мають групу Facebook. Сьогодні пані Ілона є ініціатором створення, власне, організації громадської, тобто та, яка би об'єднувала тих людей не лише в мережі Facebook, а також вони могли би проводити спільні заходи. Також варто тут і подякувати, висловити таку подяку, це така організація Тернополі, напевно, загально відома, «Майбутнє сиріт» – це одна з таких найпотужних організацій, яка сьогодні займається долею дітей-сиріт, яка сприяє проведенню і в тому числі подібних таких заходів, як відбувається в Тернополі. І от, власне, за співпраці нашої спільної, я бачу результат і сподіваюся, що також і громадяни, жителі нашої області також побачать, коли кількість дітей-сиріт буде зменшуватися з кожним роком. Звичайно, добре, що є такі тренінги, тому що дійсно, як ви кажете, живого спілкування не замінить ніщо. Напевно, ті батьки і ті люди, які хочуть усиновити дитину, на ваших тренінгах вже якби стали одною родиною, яка спілкується, яка ділиться своїми питаннями, проблемами, своїми радостями. Так, я з дуже дивовижними просто людьми познайомилась, унікальні є в історії, вже з'явились люди, які однодумці, з якими вже разом можна створювати організацію чи фонд, це дуже було корисно. Пане Ростислава, а чи є в нас такі сім'ї, які, скажімо, вже усиновили дитину, але не справляються зі своїми обов'язками, чи, скажімо, виховання неналежне, чи, можливо, умови десь не відповідають тому, щоб жила у цій сім'ї усиновлена дитина? І чи доводиться вилучати дітей із сімей? Чи є в нас таке на Тернопільщині? Ні, це надзвичайно рідкі випадки такі, коли буває, чи це прийомна сім'я, чи це, можливо, випадки усиновлення, коли виявляють. Наприклад, такий був випадок, коли була дитина усиновлена, а виявилось, що вона важко хвора, і батьки були не готові для того продовжувати її. Власне, психічні вади мала певні, і
вони були вже не, ну, вони трималися, але вже вичерпали всі можливості для того, щоб виховати ту дитину. Такі випадки, але це надзвичайно рідкі випадки, коли це відбувається. І, власне, щоб таких випадків не відбувалось, бо буває, власне, через непорозуміння, або, ну, от я кажу, це випадок питання з хворобою, то проведення таких семінарів, як ми вже говорили, має цьому запобігти. Тобто батьки, коли розуміють, як це відбувається, що відбувається, і які треба вжити заходів, тоді це, скажімо так, зникає конфлікт, який існує між дитиною і між батьками. Тоді це їм додає сил і зусиль. І, власне, дуже, власне, я що радий, так от, власне, пані Ілоні, ініціативи створення тої громадської організації, в яких би батьки могли один одного черпати і отримувати допомогу. Бо всі ми розуміємо, що питання, коли ми говоримо про потрібно на кошти на утримання сім'ї, а також переділяти час, а також тоді треба знаходити оці вирішення цих складних ситуацій. І дуже часто ми не знаходимо виходу з тої ситуації самостійно. І тоді от така організація і такі тренінги допомагають подолати цю проблему. А означає далі жити і радіти життю самому і спільно з дитиною, яка виховується в сім'ї. А чи претендує усиновлена дитина на частку майна батьків? Чи може це можливо якось коригувати за бажанням батьків, чи все-таки закон якось прописує, що... Так, безперечно, закон передбачає, що батьки мають утримувати дітей, що вони, діти мають бути спадкоємцями того майна, яке є в батьків. Так само, як пізніше, коли діти стають дорослими, вони зобов'язані утримувати своїх батьків, відповідно до законодавства. Пані Ілоно, розкажіть от нашим глядачам, які ще досі вагаються, чи як побороти, скажімо, боязнь перед тим, як зробити цей важливий крок, усиновити дитину? Адже є, напевно, багато пар, які задумуються над цим, але щось вагаються, так? Що ви порадите таким людям? Я думаю, що зараз все набагато простіше, тому що наша майбутня організація якраз тим і займається. Ми і мотивуємо людей до усиновлення, розказуємо, що це не так страшно, як, можливо, там пишуть на форумах. І потім здійснюємо підтримку, тренінги надають суттєву допомогу в вихованні таких дітей. І є можливість зараз спілкуватись, обмінюватись досвідом. Тому наш досвід дуже позитивний, ми знаємо, теж вже познайомились з багатьма усиновителями, в кого дуже позитивний досвід. І ми не варто. Рекомендуєте не боятися. Так, власне, я думаю, що це одна, ще одна з причин, це скоріше, от коли пані Ілона говорить про організацію, про групу в Фейсбуці, звертатися, спілкуватися з тими людьми, хто пройшов за цей шлях. Ну, мені здається, що іншого кращого прикладу і почути їхній досвід немає. І тоді вже самому приймати рішення, насправді. Пане Ростиславе, а ті діти, які досі залишаються в інтернатах, в яких умовах вони там живуть, і чи ці умови належні сьогодні, чи держава достатньо дбає про тих, хто досі залишається без батьків? Я хочу звернути увагу, бо зазвичай все-таки інтернатні заклади сприймають що, так по-старому, що там лише діти-сироти. Насправді там невеликий відсоток дітей-сиріт. По інтернатні заклади десь по 5-7, де 3 дитини, знаєте, які це. Але там також і перебувають соціальні сироти, що це ще одна проблема. Я, власне, не буду зараз на ній зупинятися, а, можливо, це питання інше передач в подальшому, але умови, які створені сьогодні в інтернатних закладах, і, в першу чергу завдяки державі і також завдяки тим, які благодійники, які долучаються, хороші. Питання тільки в тому, що дитина завжди хоче сім'ї, родини. І який би заклад не був, знаєте, такий досконалий, наскільки б умови не створені там були, все одно вони хочуть сім'ї, хочуть батька, матері, і умови їм не замінять цього. Тому найкращий спосіб – це все ж таки, власне, виховання дитини в сім'ї. Ну і на завершення нашої програми ще разочок нагадайте, куди звертатися тим, хто все-таки вирішив стати усиновителями. Звертатися, чи це в районі, чи в міській службі у справах дітей. Можете звертатися і до обласної служби у справах дітей. Там ви зможете отримати всю вичерпну інформацію, яка вам необхідна. А далі вже прийняти рішення зважити, чи
зважитись на цей крок чи ні. І думаю, найкраще, я вже говорив, але ще один момент, це, власне, пані Ілони. Пані Ілона пропонувала звертатись до тої групи, яка існує сьогодні в Фейсбуці. Так. Якщо ви звернетесь до обласної служби, то ми потім зможемо надати і контакти пані Ілони, і також всі бажаючі зможуть познайомитись чи з нею, чи, можливо, з колом, і також, можливо, з колом тих однодумців, навколо яких вона навколо себе об'єднала. Зрозуміло. Отож, ну, ви співпрацюєте, отже, контакти один одного легко можете надати, так, і познайомити людей саме з тим, хто потрібен йому для подальшого виховання дитини і для прийняття будь-якого рішення, так? Ну що ж, я дякую вам за те, що завітали до нас на ефір, дякую за інформацію, за розмову. Ну і будемо сподіватися, що всі, хто хоче усиновити дитину, зроблять правильне рішення, а у цьому допоможуть гості нашої студії, які сьогодні були на нашому ефірі. Нагадається, начальник обласної служби у справах дітей Ростислав Дрозд, а також організатор тренінгів та груп взаємопідтримки для усиновлення Ілона Трикоз. Я дякую вам за розмову і вам дякую всім глядачам, хто був разом з нами протягом цього часу. На все добре!